Отримавши додаткові надходження у вигляді податку з доходів фізичних осіб 60%, вони отримали дуже багато повноважень і відповідальності видаткової. Бо всі установи бюджетної сфери, всі послуги з освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, спорту, культури, а також всі ті завдання, які були раніше з благоустрою і суто власні повноваження, вони повинні виконуватись з місцевих бюджетів.